Siz de o demansiyeli dişçiden parayı. Україна б'ється, але колядує. Під таким гаслом для творення благодійного вертепу зібралися учасники організації «Українська молодь Христові» з села Дубівці. Прославляючи народження Спасителя у церквах сіл Делієве, Тустань, Межигірці та, звісно, Дубівці з присілками Дегова і Перевози, вони зібрали 110 тисяч гривень і 25 євро. Всі кошти спрямовані на придбання засобів захисту для військових, що захищають Україну на передовій лінії фронту. А глядачів Галичини ми запрошуємо до перегляду вертепного дійства і нагадуємо про необхідність щоденної підтримки нашого війська. Сумний святий вечір у цьому році по всій нашій Україні плач на кожнім кроці, по всій нашій Україні. Тобі сонцю правди і пізнавати тебе світ з висоти, Господи, слава тобі. Мир вам, браття, мир голошу, мир той радовий прийміть і всім людям голосіть. Прийшла радісна новина, породила діва сина. В Вифлеємі у яскині, у яскині і на сіні Різдво радо всі вітаймо і йому пісню заспіваймо. Бога рождає, хто то може знати, Ісус коріння Маріяму мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть часиця, осел смутно паситься. Пастирі і п'язу, плоді Бога пашу, тут же. Ми перші звернули увагу на диво, ми перші хвалили Ісуса дитину, ми перші уздріли святу і родину, нам кинула промінь зоря із небес, світанок своїм співом заповнила весь. Христос се рождає. Славімо Його! Не в храмі, не у золоті він народився, не в залах і не в палатах, а в стайні зігрітим диханням худоби Бог став чоловіком, Бог став перед світом. Дозвольте сьогодні вам всім нагадати, що тлінними стануть хати і палати. Притулок лиш має у Бога душа, та мішні світає, про це нам нагадує Боже дитя. Ми знак переносим це диво космічне, що вказує місце святе і предвічне.
де Бог народився і людиною став, і нам життя вічне подарував. Дозвольте у Господу до вас завітати, щоб вічне і земне у вас в домі з'єднати. Ми вночі при стаді спали, і не чули, і не знали, аж тут раптом серед ночі протираєм сонні очі, чуєм, хтось співає, а на небі зірка сяє. На небі зірка ясна засяє, і ясним світлом сіяє, хвиля спасення нам залітала, все бо Христося рождає, щоб землю з небу можна зустріти, Христос родився, славіте, Христос родився, славіте. А та зірка в небесах всім показувала шлях. Всі ми сходу повставали і дари з собою взяли. І з вертепом поспішили, щоб уздріти дитя миле. Були там і три царі, України владарі, поклонялися цареві, всіх світів володареві. Ісусові уклонились, Богу Господу молились, до Ісусика в яскині, щоб дав долю Україні. Ми минули України за майбутнє батька й сина, віддали своє життя і понесли каяття. На мене, Україну, той промінь упав, як син мій великий з невіру прогнав. Володимир, князь Київської Русі, що з Богом поєднав усіх. Серед всіх царів і я привітав дитя Христа. Християнську правду і віру приніс я з Богом Україну. Лиш перед Христом великим щит я можу опустити. Решті поламаю зуб, який точать на тризуб. На мене в країну той промінь упав, як син мій із світом народ поєднав. Це Данило, король руський, знаний в світі християнським. Я Данило, галицький король, відіграв в історію знамениту роль, бо зберіг для світу Україну Русь. Першим серед рівних недарма зовусь, лиш перед Христом великим стяг мій може похилитись. Ревно станьмо всі сміливо, під знамено жовто-синє. На мене в країну той промінь упав, як син мій заснулий народ підіймав. Богом даний гетьман Хмель, ти стояв твердіше скель. Я гетьман Хмельницький, Зиновій Богдан. Неправда, Україну в Москві я не продав. Стояв і стоятиму супроти зла, супроти юд, що продали Христа. Тільки перед Христом Великим можу булаву втопити. Гей, громадо, будь єдина, щоб не вмерла Україна! Ой, Русі, червона калина, похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. Героям слава! Вай-вай-вай-вай-вай, що я бачу, що я чую? Ще й музику такую. В такий час таке співати, то напасті собі шукати. А щоб розвести в світі морок, заспіваємо всі 740. А ще краще в хаті сісти, є що випити, є заїсти. А ще мошку вам приніс і поставив перед ніс. Та ні, того вже не буде. Не такі вже нині люди, щоб із мошком ти плясати, кісь гендель мати. А про Бога забувати? Чи пропилися ви нині, чи вам розум відійшов? В стайні, в яскині, на сіні Месія на світ прийшов. Якся буде він рождати, сам рабин буде його витати. А нам, житкам плейсатим, буде також грошики давати. Будем їсти, пити, гуляти. Мовчи, мошку! Мошку? Пане, мошку! Не глумися і торгівлю не веди. Нині кожен веселиться, бо Христос ся народив. Ну-ну-ну, чув я, що ви говорили за мого ірода царя.
Так ніц не файно, ви брехали. Зараз Ірод прийде за хвилину і скарає цю дитину. А зараз? Ну-ну-ну, я йду і з Іродом прийду. Іроде! Здоров, царю Ірод. Я Ірод, цар всіма проклятий. Могутній я і прибагатий. Ірод, цар, всіма любимий, і величний, і красивий. Добре у світі тим живеться, хто царями називається. Хто багатий, і щасливий, і до того ще й красивий. Від Китаю до Європи ви усі мої холопи. Всіх продам, і все куплю. Закатую, і втоплю. Всіх сусідів пограбую, все вкраду, і все сплюндрую. Проти Ірода хто гавкне, придушу. Тільки тякнуть. Тільки щось останні дні тяжко мені на душі. Воїни, чого тут стали? Що за зірка засіяла? Не знаю, та чув я тут від них, що в твоєму царстві цар народився, що цар неба та землі. Мовчати, мовчати. Слухайте всі, і дорослі, і малі. Я тут цар понад царями. Я володар цього краю. Царя дитяти я не знаю і знати не бажаю. Воїни, всіх ловіть, в'яжіть і у тюрми садіть. А як того буде мало, то й голову рубіть. Ану, воїн, поможи цей народ підстерити. Хоч родився цей месія, сили ту, що їм зневіє. Сіє він між ними ворожнечу, серед зрілих та малечі. Хай країна вмирає і більше не воскресає. Боже, Боже, поможи, мою землю збережи. Дай нам лицаря святого, щоб позбулися ми того. Поможи моїм синам дати відсіч цим катам. Хай не лиють більше сльози, не чекають на порозі матері своїх синів. Хай засяє сонця спів. Зглянься, Христе, Божий Сину, в день Різдва на Україну. Убережи нас від війни, час зірвати кайдани. Зупинися, злая сило, щоб країна наша жила. Ти і так тут покосила. Війни, бійки здавна робиш, голодом нас мориш. Ще й нам Путіна наслала, щоб країна помирала. Бог мету нам стелить світлу, вічність дав нам за основу, щоб любов між нами квітла і зневіра в краю зникла. Про це кажемо нині знову. В Україні дзвони дзвонять, линуть з неба срібні стони, дрижать правди супостати, бо прийшов вже час розплати. Будем ми Месію витати, Христу Господу поклін віддати. Цар правди народився, весь світ звеселився. Кинув гомін весни полем, гей, вставайте всі народи. Сила волі, сила правди, української держави. Боже, вислухай благання, нищить недоля наш край. Єдності сила народу, Боже, нам єдність подай. Єдності сила народу, Боже, нам єдність подай. Пречиста Діво Маріє, брат з нами Бога молить, що поскріпив нас у вірі, щоб ми дійшли до мети, що поскріпив нас у вірі, щоб ми дійшли до мети. Україно, наша нене, всі ми служимо для тебе. Бог почув твою молитву, і народ наш разом крикнув, щоб ти вільною була. Віримо, що в цьому храмі громадяни є свідомі, які знають, як прутики тоненькі пов'язати у пучки тугенькі. Мужність, згода, світлий розум наші біди переможуть, поєднають землю і небо. Все, що нашим людям треба. Не ступаймо й до порога жоден крок без Христа й Бога. В день, коли Христос родився, а на землю Бог явився, Його радо всі вітаймо.
і про єдність пам'ятаємо. Благослови нас, любий Христе, зло побідити, силу дай, засій в серця бажання честі, гідно любити рідний край. Щоб Україна могла радіти, Христос родився, славіте. На різдвяні свята всіся радуймо, і на Божу славу заколядуймо. Христос народився і діви Марії, на різдвяні свята, як ти звідії. Христос народився і діви Марії, на різдвяні свята, як ти звідії. А вже темна нічка землю криває, там пречиста діва місця шукає. Не було для неї виплиєні хати, мусила встаєнці заношувати. Не було для неї виплиєні хати, мусила встаєнці заношувати. Слава Богу! Слава Богу! Можемо йти в дорогу. Можемо йти свобідно і служити Богу гідно. Господарю прощавайте, гаразді нас поминайте. Хай минає вас це лихо, хай біда сидить вже тихо. Щоб у всьому вам щастило, щоб вам жити було мило. Щоб біди ви вже не мали і недостатків не зазнали. Всім великим і маленьким зачужити здоровенько. На потіху всій родині і на славу Україні. Аби ви знали, я добрий жит. Я вам буду вінчувати, най від вас біда біжить. Най Москаль вас не чіпає, і Європа помагає. Світло най не виключають, най всі гроші не кінчають. Най працює генератор, на бензині безплатно. Щоб забули ви гризоту і ходили на роботу. Аби не були ви ліниві, і діточки були щасливі. А за вінчовану хвилинку киньте щось мені в торбинку. Прощавайте, любі браття, будьте щедрі та багаті, майте волю добру й гожу, тільки вірте в ласку Божу. Ласка Божа вас спасе, край і нарід збереже. Для українського народу, усього людського роду, для вас рідного краю, миру і добра бажаю. Але за ким вийдемо з храму цього, заспіваймо пісню славну. Нічка та ясна, зоря висвітила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава! На землі високій, слава горі, ми на землі, людям добра воля. Сяйві великому пастухаму полі, ангел з'явився, він сповістив, що вас народився. Слава Богу, слава на висоті, на
масел припадімо, Христа вітаймо, йому одному Божому святому славу віддаймо. Слава Богу, слава на висоті, на землі ми спокій. Слава горі, ми на землі, в людях добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі ми спокій. Слава горі, ми на землі, в людях добра воля. Дзвіночком хоч війна вирує. Б'ється Україна, але колядує. Всі ми зачекались перемоги днини, щоби повернулись рідні із чужини. Як сядете до столу смачного, згадайте всіх, стареньких і малечу, хто цього дня, на жаль, не дочекав, хто на війні загинув, чи в лікарні, чи зовсім юний, чи вже старий. Згадайте крики, стогони дитяти, що ворог так безжально мордував. Згадайте всіх, хто з вами і не з вами. Пустіть у дім, хто проситься з добром. І помоліться разом до Ісуса. Зігрійте, дайте трішечки коті. І помоліться через ском у горлі. І через плач колядку затягніть. Весь час моліться, чуєте, моліться. Свічу, як Боже сяйво, запаліть. Нехай почують і моря, і гори. Хай зникне від молитви всяке зло, хай щезнуть війни, біди і потвори. Христос родився, тож славім Його. Сьогодні ми усі разом згадаймо хоч на хвилинку про солдата, який в окопі мерз, який своє Різдво зустріне в полі, під кулі свист і вітру колядух. Хай спогад наш йому тамує болі, хай щира згадка піднімає дух, бо в цьогорічнім році щастя й туга змішалась в датах, цифрах, іменах. Яке ж Різдво без батька, сина, друга, яке ж це свята, коли йде війна. І в час, коли годинник цокне в тиші, й повінця буде келих. Не говоріть тостів хвалебно-пишних, а помоліться за мертвих і живих. Коли ти сядеш за різдвяний стіл, щоби спожити ці дари Господні, згадай за тих, хто в люто за метіль орду московську стримує на сході. Молись за них і їхніх матерів, чия кутя окроплена сльозами. За діточок, що звуть своїх батьків, припавши до заплаканої мами. Прохаймо Бога ворога спинить, щоби він гради замовчати змусив. І воїни відчули, хоча б на мить, великий день народження Ісуса. Боже милий! Любий сину, що тихенько в яслах спиш. Змилуйся, бо кат стріляє в рідне місто і село. Та не знищить дух і віру в твоє праведне Різдво. Дитя Боже, просим нині, відверни і сум, й біду, щоб не сміли розстріляти твою славну коляду. Віримо тобі, дитятко, сяє зіронька свята, а ми від хати і до хати славимо твоє ім'я. Аби люди веселіться, витріть сльози із лиця. Правда йде, її шануйте і завжди вірте у Творця. Там в Бахмуті, де стріли чути, де стільки цвіту вже полягло, враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Донецька нічка, окопна свічка, і ворогам всім лютим на зло стали солдати колядувати. Христос родився, славімо Його. Стали солдати колядувати. Христос родився.
славімо його. Під замком львівським, на личаківським, лицарів військо спокій знайшло. Ми ж до героїв із колядою, Христос родився, славімо його. Ми ж до героїв із колядою, Христос родився, славімо його. Наша родина, вся Україна, і збройні сили, і ТРО, під Божим стягом йдем до звитяги. Христос родився, славімо його. Під Божим стягом йдем до звитяги. Христос родився, славімо його. Христос родився, славімо. Даруй нам, Ісусе, і щастя, і долю. Дай сили творити добро, відкинувши кривду і зло. Нехай від яскині по всій Україні нам сяє різдвяна зоря. І правдою сильні, в єднанні родині, славімо Небесного Царя. Вінчую вам, українці, цю величну днину, щоб беріг вам Спаситель і усю вашу родину. Від голоду, від холоду, від війни і болю, хай розвіє біль і смуток десь далеким полю. Хай береже ваших діток і батьків і друзів, хай розквітне мир і злагода по усій окрузі, щоб люди не плакали, а батьки не ридали, щоб здорових своїх діток край воріт чекали. Хай куття додасть вам сили ворога здолати, щоб на другий рік вже в мирі всім колядувати. Від старого до малого вінчуємо радо, бо Ісус як народився, радіймо громадо. Хай же дзвоники задзвонять, а сурма заграє, правда кривду переможе, Христос все рождає. Ми вже будемо господарю віка світ ходити. І рожденого Ісуса будемо просити. Наш Ісус мале дитя, Він дарує нам життя, щоби ми проживали і біди не знали. Наш Ісус мале дитя, Він дарує. Щоби ми проживали і віддали.